розкаже про технологічні, технічні, технологічні розробки, одержання з деяких продуктів виробництва. Будь ласка. Добрий день, шановна президентська громада. Добрий день, Пересічницька громада. Я хочу подякувати організаторам за запрошення, подякувати за можливість виступити перед вами. Я представляю Національний університет біоресурсів і природокористування України. Там, де була єдина на всю Україну кафедра керівництва, нині це кафедра коня своєї. Там, де зібрана еліта викладачів, науковців по бджільництву, там, де пишуться підручники, посібники для всіх наукових закладів України. І хочу вас, ну, перш за все, декілька слів, а далі по результатах я пробіжусь так коловарно, я не буду пасічників нагромаджувати наукову інформацію, ми трошки попрацюємо з вами з практичної точки зору. Вам буде, я думаю, що цікаво почути нові розробки. Але, шановний пасічницька громада, всі ви розумієте, що виживати сьогодні галузь може лише в тих випадках, коли йде підготовка кадрів, і якщо кадрів немає, то немає майбутнього. І мені стидно сьогодні признатися в тому, що якщо 20 років назад наша кафедра випускала 25-30 чоловік заочно і 25-30 чоловік ми випускали очно фахівців по бджільництву, що технікуми провідні – це Чернятинський, Жмеринського району, Вінницької області і Борзнянській, Чернігівській області набирали по дві групи на очне навчання і по дві групи на заочне, сьогодні ледь-ледь набирають по 5-7 чоловік і то з околиць сусідніх районів. Нема кого вчити. Хто завтра буде замість нас працювати? Хто буде готувати кадри? Хто буде виробляти продукцію, хто буде займатися наукою, скажіть, будь ласка. Невже не можна з області одного чоловіка хоча б знайти школяра, який би міг прийти, от у нього жила в серці, він прийшов вчитися, навчитися фаху і піти у цю галузь. Ми маємо все для цього, ми маємо чудову базу. Ми маємо навчальні господарства, де є пасіки, і на кафедрі маємо пасіку свою. Ми маємо, ну якщо відкинути вже вчительство, так, ну всі рівні підготовки, бакалавр, магістр, аспірантуру, докторантуру, будь ласка, генералом можна стати. І інші речі, ви можете здобувати дві освіти. Одна правда, дає держава безкоштовно, що платить саму стипендію тому, хто буде вступати. Є воєнна кафедра, це звання офіцера по завершенню. Тобто можна одержати три освіти і стати чудовим фахівцем, тільки знайти себе де завгодно. У мене до вас прохання, якщо ви хочете, щоб в нас було якесь майбутнє ученіцтво, подбайте про це і поворушіться трошки сусідів, попитайте друзів, може хто захоче здобути магістерську вже освіту, стати магістром по бджільництву. Тепер останні події по нашій кафедрі. Буквально вчора ви, мабуть, пам'ятаєте такого науковця, як Віктор Петрович Поліщук. Пам'ятаєте? 2 роки тому він пішов по дивіці. Громада пасічників, наші викладачі, його учні, на зібрані кошти,
встановили меморіальну дошку, яку повісили на стінах нашого нового корпусу. Це якраз момент, коли йде відкриття цієї стели, зняти полотно, так. Тут присутні якраз навіть наша собачка попала. Людей наче багато стоїть, просто три фотографії, які були на мобілці, от мені їх і вам показали. Така дійсно була вчора. Так? Приємно, що приймали участь голова спілки пасічників України, він тут є, так? Приймали участь керівництво нашого університету. Так, потрібно, я думаю, шанувати пам'ять своїх вчителів. Наступне, це тиждень тому у нас в університеті на кафедрі відбулося відкриття навчальної такої аудиторії, де студенти можуть дивитися в наявному часі всі процеси по щучному введенню спектру, спеціально створена така лабораторія, де виводиться на екран телевізора, на екран моніторів комп'ютерів вся відеокартинка, що як проводити змагання. Як відбирати спектру, як анестезію, як розкривати тіло і так далі. Сьогодні ми можемо проводити це на досить високому рівні навчання. Ну, це вся така інформація. Тепер я дивлюся так, трошки всього. Є загинувши. Я пам'ятаю просто. Вважаю, що жоли чудові загинувши. Вважаю, що жоли є індикатори живої природи. Навколишнього середовища, але вони гинуть завдяки тому, що є ціла низка хвороб, та що є синдром загибелівчі, що є пестициди, що є ГМО. Ну і я хочу сказати вам до цього, що є одна річ, яку ми, можливо, не зовсім враховуємо. Бджола розвивалась 160 мільйонів років. Уявляєте, який це величезний відрізок часу. Людина натворила у нас на теренах України стільки бід. Коли ми почали вперше інтенсивно застосовувати пестициди, згадайте, так, потепління, зміщення сроків цвітіння рослин, так, інші чинники. Всі вони настільки давлять на землю, що вона за ці 50, 60 чи 70 років, як оце сталося, бо 50-60 років тому таких умов не було. Ми тут почали десь там в 60-х роках минулого століття інтенсивно запроваджувати. Хімії так не заводили. Але я веду до того, що бджола опинилася в такій ситуації, що вона за 50 років чи 60, не може адаптуватися до цих умов. Якщо людина не розвернеться, якщо не зробить висновки по тому, щоб поліпшити ситуацію і екологічну, і іншу, то бджола не буде виживати. І буде те, що передбачали наші периферії, науковці, і Ейнштейн той же самий, так? Ну, є песимісти науковці, кажуть так, з 37 рік приблизно загине остання бджолина сім'я, якщо ми не спустимося на землю, а ми не спустимося, ми хочемо дуже мати великий кусок масла на кусочок хліба, і нас не цікавить, що буде завтра з бджолою, що буде з нашими внуками, що буде з нашими правнуками, так, що буде їсти на тобі. Головне, щоб ми сьогодні сильно себе почували. І це біда, шановні. Переконати, ну, можна 5-10%
наша, мабуть, не в тих проблемах, щоб жили гинути, тому що ми створили для них такі, на жаль, умови. Тепер я поділюся новими розробками, які вам десь, мабуть, трошки відомі, а деякі невідомі, розроблені нашою картою. Бо ходять люди, які погандують пчільництво, навіть не називаючи це воно на кафедрі розроблено, займаються десь трошки, і вибачте, плагіатом, так, от цього відношення. Але я хочу до вас донести, що це саме авторство моє і моїх учнів, так, спільне і закордонних колег. І так, перше, це ви знаєте, що бджоли виробляють цілу низку продукції, але є цікаві речі, такі як бджолинне гніздо і пергамент. Тут є моя аспірантка, представниця нашої кафедри, Ткаченко Олена Петрівна, ось вона дивиться, яка красуня, отримує 460 чоловіків сімей на Урбанівці. Вона там проживає, дівчина, 450 сімей підтримує. Уявляєте, так? І вона сьогодні займається тим, що удосконалює технологію одержання обміщення. Я спеціально взяв мобілку, щоб трошки вам зрозуміло стало. І так, коли ми розробляли навесні технології. Чому навесні більшість конструкцій вулиць, які є в Україні, вони не пристосовані, щоб всередину ставити толкологічні. Хоча той варіант набагато придатніший, ніж, скажімо, навісний пилководувач. В навісному пилководувачі є проблема. Ось мій його на місці. Жоли літають лише в основному коридорі, там, де розміщений виток. І навіть в оточку пилок насипається горбочком. Всі ви це знаєте, так? Але це затримує льотну діяльність бджіл. Навіть бувають випадки, коли зустрічні потоки, ті, що прилітають з вулиці, ті, що вилітають назовні, до 30% падає льотна активність бджіл. А це впливає і на розвиток сімей, і на їх продуктивність посівничу. Тому не завжди пасічники в тих регіонах, де є хороший недостиг, ідуть на те, щоб, скажімо, одержувати дуже великих обсягів пчелиного гнізда. Там, де кормова база бідна на нектар, то там, звичайно, ми одержуємо більше пчелиного гнізда. Но як зробити так, щоб всім розвести? От саме це і стояло наше дослідження. Ми вирішили, Олена Петрівна мала відповідати, але я не знаю, чи буде час завтра, чи не йдеться це від. А я так інформацію основно скину сьогодні. Нас як виробничники вирішують цю проблему або довше зробити половлювачі решітку, або її вищу зробити. Але це не вирішує проблему, бджоли як в міському коридорі лежать, літали, так і літають. Ми розмістили половлювач не отак на вулику, поставили його ось так. Зверніть увагу, що там поволювач довгий, ось петлі для навішування, так, і клиноподібно розмістили решітку. Тобто решітка була отака, а ми її отак зробили. Зону розмістили льодкового коту. Але ви скажете, ну що ж воно вирішує, якщо бджоли вилітають вулика, вони знову ж таки будуть попадати сюди. Да? Тому ззаді стоїть шторочка, і бджола, яка виходить, вона головою попадає на цю шторочку, і їй нічого не залишається, як піти або вправо, або вліво. І от якраз у цих місцях ми ставимо виводні трубки. Зверху нічим не прикрито, тому що накладалося слої, робилася відеозйомка, вивчали поведінку бджіл. Сьогодні ці половлювачі пройшли серйозну апробацію, пройшли виробничу апробацію, виявлені
певні ще недоліки. Я думаю, що на початок наступного року ми вже зможемо запропонувати пасічникам готовий виліт під реалізацію. Тобто є фірми, які сьогодні зголошуються, що цей технологій випускати. Наступна технологія є така річ, як перегарка. І ви знаєте, що біоцеза потрібно ламати сміття. І перегарка недоліки я не буду показувати, є ціла низка техніки для руйнації стільників, вона дорога. Потім холодильні установки треба там сушити і так далі, багато чого. Тепер стільники ми скидаємо судосховище чи вулику, зацвітають, поки ми перегу одержуємо, вражаються грибками, і потім ми такий продукт видаємо людям. Його треба викидати, а ми пропонуємо для споживання. Ми робили мікробіологію, посіви виявили там дуже неприємні речі, такі, що можуть викликати інфекційні захворювання. Це якраз посіви на живинні середовища. Тому вирішили сказати бджіл, як можна одержувати торгу. Ми зробили відеозйомку, одержали картинку, понад 180 годин уявіть собі, знімали того процесу, як бджоли закладають пергу, як вони це роблять. Вивчили зони локалізації перги у гнізді, коли, де, як закладають, коли споживають, з тим, щоб можна було відпрацювати технологічний процес, куди рамку ставити для одержання перегів. Потім ми запропонували от, окремі картинки, відео, спостереження. Ми запропонували штучний стільник, який ви, мабуть, вже бачили в магазинах. От, складається з певних касет, пазл. До речі, у нас на каналі ми експериментували такий стільник і вийшла перга, можна пошукати. Це відео. Тепер ми одержуємо перву, це незвичайний стільник, ось наша. Так, рівненька, однакова, товарний вигляд, лялька, так? Для того, щоб виштовхати, розбираються стільники і спеціальні пристрої виштовхуються всі повністю гранули одним рухом. Но те, що ми домовилися з бджолами, дуже затратно. І коли ми почали порівнювати біохімічний аналіз, проводити перги із стільників і пластмаси, одержаних пластмасових стільника, то причому дослідження проводили не в нас в Україні, а й в Європі. Залученням провідних лабораторій. Так? І йшли там висновку, що перга дуже високої якості. Тому ми взяли, мінімізували технологію. Вона полягає в тому, що зібраний стільник засипається свіжо відібране обніжжя обов'язково. Ні підсушене, ні сухе. Щойно одержане спецоблоковувачем. Далі його щіточкою залишки вмикають і потім запресовують замість бджіл у цій стільничці. Далі ми змащуємо медом, ставимо у вулик, щоб бджоли самі впродовж 2 тижнів провели те, що треба з цим кормом. Проходить молочне забруднення, стільник розбираємо, вдягнемо перегу. Ось показано аналіз цього продукту, частина сертифікату. Так. Порядка 420 показників. Зроблено у одній формі. Так? Зроблено сертифікованою лабораторією. Так?
Всі доклади все є. Ця лабораторія декілька років назад була оснащена на 23 мільйони євро обладнання. Це Словакія, Нітра. Друге дослідження проведене у Празі, в університеті, факультет хімії. Третє дослідження проведене у Німеччині. Так? Ну, наступна робота. Кожен з вас стояв перед будинком, нюхав повітря, так? Пахне гарно. Не так, як сонарнику, не так, як корівнику, так? Є приємний запах. Такий приємний, що, ну, подібний ми сьогодні відчували, коли в церкві були, так? Ми маємо автомобілечки, так? Перше в Україні почали їх розповсюджувати, ніхто не додумався. А українці додумалися. Так от, ми одержали сьогодні, я так з певністю думаю, що це так, новий продукт. Над ним я вже працював 5 років. Пробував, вибачте, сказати, скажу таке слово, нехороше, галтувати черева на докторську дисертацію, щоб він ці речі підхопив, но щось не знаю, не так мовляв. Но, нічого не вийде. Так? Ще одну парочку і протидорожку пробував. Так, ну я не голубий, я більше до жінок скинув, так, ну теж щось не вийшло. І так, що ж це за продукт? Уявіть собі, якщо ми заберемо повітря з вуликів, так, і конденсуємо з нього водичку. От ми і це зробили. Тут зараз показано мені схему, от стоїть уловлювач повітря, вентилятор, далі можна на охолоджувач конденсувати, так. Другий варіант, можна пропустити через дистильовану воду повітря і збагатити це повітря тими речовинами, які є в повітрі. Можна застосувати солюні фільтри, які теж є в магазинах, продаються, але там написано, для осушення повітря в кімнатах годиться, але якщо, не дай Бог, та вода десь попаде нам на тіло, то потрібно дуже гарно помити ті ділянки потоксичні. То ми відразу це відкинули. Ось якраз показав уловлювач, тобто це кусок звичайної фанери, в якому віконечко забити сіткою, щоб туди бджоли не проникали. Зверху кожна із таких квадратних вловлювачів ставиться під дах вулика, проводиться магістраль. Так, звичайно, шланг купується у магазині. Так. І повітря надходить до осушувачів, звичайних побутового осушувача, і там вже конденсується. Так, ось видно, вже водичка є. Це ми провели, скільки можна водички за 10 днів одержати, можете побачити. Так? Наступне, ми не знали, що ці груді є. Щось потрібно було шукати. Що саме? Це наче сліпому ходити і маски. Тому ми спочатку подивилися спектри поглинання. Спектр ми зробили це, так? І на кінець потім провели хроматографію. У нас такий хроматограф заснято, ну я не знаю, з півсотні точно. Ми знайшли там понад 1500 різних сполук. В одному зразку знайшли пестициди. Про що це говориш? Ця водичка може наступати для оцінки екологічної ситуації в зоні розміщення пчелиних сімей. Бо вони політали, вони щось на себе накопили і принесли до них. Но виникає питання, коли цю воду получати? Зимова вода нікуди не годиться, дистилят вважає. А от, починаючи з активного розвитку сім'ї, коли
сім'я, розклад розвивається людина, який продукує щось в повітрі, так? Тепер бджоли самі дихають, так? Бджоли переробляють нектар, виділяють дійсно, виділяють прополіс, маточне молочко і так далі, і так далі. Все це летючі сполуки попадають у повітря. Звичайно, у воду не все попадає, бо є водорозчинні сполуки і не водорозчинні. Можливо, будуть елементи удосконалення. Ну, конденсація, скажімо, цієї водички під тиском. Чи, наприклад, розділення на плюс і мінус, тобто на живу і мертву воду. Я не знаю, які ще можуть там бути наступні кроки. Одним словом, самого не під силу шукаю аспірантуру чи докторантуру. Людина, яка гуртом дасть можливість, або колег за кордоном, які по співпраці, вони дружненько почнемо щось тут рухати. Вважаю, що цей напрям дуже такий перспективний. І ще хотів би я наголосити. Сьогодні дуже багато говорили про те причини, що загибелі вчити. Я торкнувся одної речі. Був Чорнобиль. Він залишив після себе дуже багато таких нехороших речей. Людей звідти вивезли, а там сотні сімей залишилися. Ці сім'ї природа шліфувала десятки років. Там сьогодні повиживали бджоли без впливу людини взагалі. Виживають. Ніхто їх не лікує, ніхто їх не годує. Привітнувся природній добір. Бджоли в комінах будинків живуть, в стінах будинків, в підлозі знаходять якісь ємності, де можна відбудувати гніздо. От там, де природа відпрацювала, оце зробила природні добі, цікаво вивчити ту бджолу, взяти її звідти з природи, це буде суттєвий, я вважаю, коштом для селекціонерів, для тих людей, які займаються розведенням, бо вони зможуть використати те, що природа підкаже їм, як себе вести в жовою. Дякую. Вибачте.